Золоту пальмову гілку 70-го Каннського кінофестивалю отримала стрічка «Квадрат» шведського режисера Рубена Естлунда. Стрічна трагікомедія розповідає про життя директора музею сучасного мистецтва. Режисер каже, хотів показати роз'єднаність суспільства та нездатність людей порозумітися. Найкращим актором визнали Хоакіна Фенікса за фільм «Ти ніколи тут не був». Найкращою актрисою стала Діана Крюгер, яка зіграла в стрічці «Нізвідки». Загальний приз змагалися 19 фільмів, серед них стрічка українського режисера Сергія Лозниця «Лагідна».